Доброе утро, доброго ранку. Бо ви будете так довго стояти. Ось такою буває реакція підприємців на перевірки представників міського департаменту екополітики. У таких випадках ревізію проводять все одно, але вже у присутності правоохоронців. У планах інспекторів перевірити 30 точок продажу і дізнатися, чи уклали власники угоду щодо вивезення побутових відходів. 16 березня обрали для рейду ринок на проспекті Івана Мазепи. По даній локації, в місті розміщення даного ринку надходять численні звернення з метою недопущення фактів погіршення санітарного стану міста. Є, зокрема, укладання договорів на вивезення та утилізацію побутових відходів з відповідною компанією-перевізником, а також облаштування місць розміщення складування цих побутових відходів. У кіоску з напівфабрикатами інспекція необхідного договору не знаходить. Продавчиня Лілія пояснює, інформацію про документи може надати тільки менеджер. Всі питання к менеджеру, всі договори, всі документи знаходяться у нього. Він вам скаже, і дасть свою інформацію. У телефонній розмові з менеджером інспектори почули, що договір на вивіз сміття укладений, але на торговельній точці документів нема, тож підприємці обіцяють показати їх уже в департаменті. Кажуть, що документи є, треба тільки час для того, щоб їх передати. Ми надскладаємо перепис, так як в нас зараз немає наявності, так? І нам підвезуть документи на Дмитра Яворницького, 75. У наступному МАФі іграшок договір із сміттєперевізником є. Втім, як наголошує ревізія, лише одного документа замало. Потрібен контейнер для відходів. Договір на вивезення твердих побутових відходів в наявності, але відсутній контейнер для їх накопичення. Тому ми виписали припис для того, щоб облаштували контейнер. Вони пластмасові, так, пластикові. Або в них може бути це металевий стаканчик такий. Як удобно буде перевізнику забирати ці відходи. Із перевірених 7 кіосків 6 отримали припис. Тепер у підприємців є 3 дні для роботи над помилками, щоб укласти договір або надати документи департаменту. Якщо цього не станеться, на торговців можуть скласти адміністративний протокол. А він передбачає відповідальність у вигляді штрафу у розмірі 850 тисяч 700 гривень. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.